Так, всім привіт. Сьогодні 31 листопада. Ось, і ми виїхали жнивати кукурузу. Так що серія буде дуже гарною. Так що будьте здоровими. Погода у нас дуже сьогодні така собі похмарна. Але нічого, наш комбайн йде в роботі працювати. І саме головне, що ми сьогодні побачимо на нашому роботі еску 680. Так, сьогодні ми з паном Іваном вже жнивуємо кукурузу. Пан Іван. Так. Що ви там вже давно вас не було? Як кукуруза? Качани є, правда? Такі качани є. Ага, вже 4-4, так? Я майже ще ні. Ось. Що, вже пора, правда? Найвіща. Найвіща пора. Наші качанчики взяти до бункера. Такі-то справи. Жнивуємо. Кукурузу треба жнувати. Обходимо края. Пан Іван зараз края, що обходить туди-сюди. І потім там вже білина прямо, та й все. От, файно. Не знаєте, скільки дає в Іване? Ще нічого не знати, шкода. Так, перший пункт. Пан Іван, ну як вам перший бункер? Легенько. Перший бункер легенько. Що, можна сказати, що ми вже ж не вашого розпочали, правда? Кукурузи. Ха? Так, то серію вам керує парадом. То вже серію керує парадом. Ага, то там серій керує порядом, ми того керуємо, серій там. Романович наш, головний інженер, директор, того за нами керує. Шарися. Та не шарися. Кукурузи є того року багато гектарів. Доброго здоров'ячка вам! Боже, ви вже отримали ті наклейки, правда? Так. Це ж там відео. Ми вступили до молоту кукурузи. Так, файно йде, так, все файно. Так. А ви не гірше. Дякую, повод. А ще я запорки. Люблю, супер. Давай сьогодні дуже разом. Пан Іван, так я вас поставив ноги.